хочу зараз запросити на сцену поетесу Марину Пономаренко. У нас з Мариною дуже тісні і близькі стосунки. Стільки, скільки ми з нею переписувалися ці 2 місяці, я, мабуть, з чоловіками не переписувалась, Марина. Дуже тобі дякую за підтримку. Отже, ще раз, поетеса Марина Пономаренко. Добрий вечір. Я перейду відразу до читання віршів. Ночі такі, що чорти з них чавлять вино. Сирена співає п'яному саксофоністу, і вічність, наче велике веретено, проколює фіолетову шкірку міста. У пазухах б'ються об ребра серця, і душі гойдаються, мов у колодязі відра. Останній тролейбус іде до серця, крізь вікна вовки виють на вітер. Тонка і в'юнка у сирени рука, бери цю зелену долоню і не бійся. Під повною повниться сріблом ріка, і ниткою в'ється під лебедину пісню. Веретено зупиняється, от і все. Сирена співає і починає плакати. Саксофоніста звуть Одіссей. Останній тролейбус іде до Ітаки. Гітлера, Сталіна пережила, а й цього переживу. Скільки там того діла? Баба Христина збирає траву, складає у пазуху ближче до тіла. Тіло таке, що незручно очам дивитися на його вузлуватість. Зимою у хаті її завелось потерча і, схоже, лишається веснувати. Бабина хата стоїть край села, і люди обходять її стороною. Баба Христина зовсім не зла, просто може рукою одною зарізати свиню чи скотину яку, іначе клувати урожаю на осінь. Може поглянути в лице мертвяку і воскресить, коли дуже попросять. Серце її полином поросло, воно ще з молодості кострубате. Ворожі солдати ще йшли на село, усі спотикалися об її хату. Об малесенькі вікна і дверці, об горщики з пилом далекої зірки, плутались у бур'яні її серця, билися головами об одвірки. Баба хоронить їх у лісі і патиком позначає могили. Треба ж таке, лізуть і лізуть, лається і миє руки із милом. І не припиняючи тихо бурчати, баба в вікні запалює свічку. Маленькі, залякані потерчата вилазять з могил і тікають на пічку. І баба співає їм колискові, люлі-люлі, мої дурненькі. Ніхто за вами не плаче у Пскові, навіть у неньки серденько не тенька. І такі потерчата нікчемні, нещасні, горнуться бабі Христині під боки. Крізь бабину хату тече ріка часу, повна зірок, темна, глибока. Дякую. Кобиляча голова стукає в двері. Тук, тук, тук. Пересади через поріг. Раз, два. У лівому вусі мундштук, у правому вусі ростуть тютюнові сади, в зубах цигарка. Пересади, кричить. Пересади. Пересаджую. Це гарно, каже кобиляча голова, спльовуючи слова крізь зуби в зуби. Не заглядай, гляди. Зуби у неї у 3 ряди, великі кобилячі зуби. Вона хоч не дарований, але кінь. Насип мені супу, каже кобиляча голова, і м'яса в тарілку кинь. Давай, насипай, наливай, неси вареники, паляниці, я буду їсти, ти будеш дивитися, кричить кобиляча голова. Я думаю, та треба нагодувати, коли таке діло. Вона наїлась і потім сиділа, посьорбуючи вино із бордо, і раптом каже голосом Марлона Брандо: я зроблю тобі пропозицію, від якої ти не зможеш відмовитися. Марисю, каже, чуєш, Марись, я твоїх ворогів копитом хрязь, а потім зубами гриз. Кобиляча голова на столі розляглась.
такі тепер твої вороги хвалиться. Хтось без голови, хтось без руки, хтось без ноги. Руки, ноги літають навколо лови. Хочеш побачити? Вистачить духу. Лізь мені в праве вухо, вилазь через ліве вухо. Що дивишся, верещить вона. Лізь. Я пролажу крізь вуха і потрапляю у ліс. По лісу валяються кості. Бачиш, яка короста, лається кобиляча голова. Через ті кості в'яне трава і виростають отруйні гриби. Ти кості своїх ворогів загриби, а потім отут замети. Я так подумала, саме ти годишся для цих справ. І ржа кобиляча голова, виковирюючи рештки страв з-поміж своїх зубів. Ти пару кісток прихопи собі, радить кобиляча голова, як сувенір. Бо скажеш кому, то не повірять. І ми з кобилячою головою так реготали, аж до сліз. А з нами й увесь ліс, а може й увесь світ реготав від болю і злості. І я думала, що це найвеселіша з усіх робіт – прибирати ворожі кості. Я почитаю один дуже-дуже-дуже довгий вірш. Я сподіваюся, ви мені його пробачите. Я його рідко читаю взагалі. Я обіцяла не говорити про це. Не до лиця таке говорити, не варто втрачати лице. То я зміню імена. Роки, коли була та війна. Міцність напоїв, адреси пунктів прийому з клобою, та що завгодно. Колір волосся, шпалери на стінах. Хай вони вийдуть із тіні. Хай, хоча б у цій історії вони вийдуть із тіні. Отже, спочатку був морок, у мороці морг, а в підземеллі бар. Там заправляє пані, яку називають ба. То від барбари, баби, бартендера чи баристи. Коса її довга і сива, скроні, коротко вистрижені. На пальцях срібні перстені, гребінь уздовж хребта, очі, як соус песто, зелені, сукня картата. Коли говорить, трохи картавить, чи то картає. До речі, я в тому барі продаю мед. Це не метафора, жодних натяків на наркоту, я просто стою і продаю мед. Вам не треба? Дуже смачний. То що я казала? У барі два зали, в один вхід із вулиці, в другий із моргу. В одному живі, в другому тут пані ба під моргу. Я мовляв, а ви як визначаєте цю межу? Із залу до залу ніхто не ходить. Я ходжу. І пані ба. Мед потрібен усім, і випивка теж, незалежно від перетнутих меж. Так от, ось пані ба мішає один зі своїх трунків. Ось він заходить у найосяйнішому з обладунків. Насправді у пікселі. В чому ж іще? Наш цербер, як бачить його, стуляє усі три пащеки. Щось розбивається. Цього разу це пляшка віскі. Очі у пані ба починають виблискувати. Він, мов би, і не заходить, а виринає із хмари диму. Звуть його Віктор чи Володимир. Віктор і Володимир так звали моїх дідів. Обидва вже померли, але я їх дуже любила, тож нехай це будуть їхні імена. А тепер уявіть ліхтар над квітучою абрикосою. Наступаєте на пелюстки ногами босими, а над головою нічниці бісяться. Уявіть собі сонце в тіні від місяця. Уявіть собі воду, що переломлює світло із хрускотом. Спочатку здається, що в другому залі пусто. А потім очі звикають до специфічних сутінків, і ви починаєте бачити всіх присутніх. Вони ніби сповільнені, а куди тут поспішати? На них розкішні шовкові шати, мода на тому світі краща, ніж ваша. Кожен із них має чашу, ту саму чашу, що пити до дна і шукати, що там на дні є. Вона сидить у кутку. Назвемо її Надія. Вона ніби сяє, ніби тінь на неї не падає. Вираз обличчя такий, мов на губах червона помада. Вона слова вимовляє так, мов розпанахує лезом шов. Він же прийшов, питає вона. Прийшов. Вона в чорній сукні, на шиї коралова згарда. Вона завжди вгадує, завжди, зараза, вгадує. І тоді вона починає сміятись. Так уміють тільки мерці. І я сміх її відчуваю у себе на язиці. А вмерла вона по-дурному. На другому тижні великої війни підчепила вірус у стихійному волонтерському штабі і сконала від пневмонії. А матір казала їй, їдь у Польщу, ціліша будеш? Сміх її провалюється у горло, сміх її вдаряє у голову, від нього солодко, гірко, солоно. Він наче медове, прозоре золото, наче повний піску, південний вітер.
А в залі живих Володимир чи Віктор допиває перший бокал і замовляє другий. Йому на плече сідає папуга, і він, схожий, стає на пірата. Він платить за мед і забуває його забрати. Він лишає на чай більше, ніж хотілося нам би. Він дивиться в стіну, ця стіна йому серце ділить навпіл. Ви помітили, яка в нього стильна стрижка? А моє волосся кольору Тіфані. Це місцева перукарня, не дарма наше місто називають прифронтовим Парижем. А ці вистрижені узори на скронях у пані Ба. А вона тим часом говорить. Слухай сюди, Вікторе чи Володимире, ми ходимо шляхами несповідимими, але є дещо певне і нерушиме. І скільки б ти тут не пив і не смітив грошима, скільки б вона не сміялась і не шелестіла шатами, із зали до зали у мене ніхто не шастатиме. Чув мене? Ніхто не шастатиме. І пані Ба, трима цей рубіж, затято і твердо. Занадто багато живих, що закохані в мертвих. Занадто багато тих, хто живе над прірвою, і прірва їх поїдає, а вони живляться вірою і моляться до хрестів із білого скотчу. Боже, як же ми стали такими ніжними і конченими? Такими ніжними і конченими. Але повернімось до віри, яка буває дієва і тиха. Здається, Віктор чи Володимир вірив саме у цього психа, який кине гранату і зруйнує цю стіну, яка б не була ціна, думав він. Пофіг на ціну. Одного вечора прийшов цей псих, а психів зараз багато. Тихо сидів кілька годин, а тоді ще скинув стіну між залами. І воно вибухнуло, і стіна впала. І я соромлюся спитати, чи було це все випадково. І всі після вибуху розбіглися, крім Надії і Віктора чи Володимира. І реальність руйнується, наче падає зі скелі брилами. Ось вона його обіймає шовковими рукавами, мов крилами, наче сновида, мов гарпія, ніби привид. І він шепоче її волосся, я тебе звідси виведу, я тебе виведу. І пані Ба зітхає, Боже, то це ж було вже, це має просто переболіти, але окей. Іди першим, вона піде слідом. Її задача йти, твоя задача не озиратися. То ось тобі корисні поради. Зустрінеш гідру, нудрощі її видери. Зустрінеш медузу, не дивись її вічі, згодуй їй свій відчай. Побачиш німфу з трояндами й айстрами, іди і не озирайся, не озирайся. Зустрінеш песиголовців і кентаврів, коней з авгієвими таврами, чортів у чорних розшитих рясах, не озирайся, не озирайся. І Віктор чи Володимир пішов, і далі була тиша. І потім пройшло 2 місяці, 2 тижні, стіна заросла, до нас повернулись живі. Один-один. Я накачала на пасіці свіжого меду, був серпень, сум осінній сотався в повітрі, і він знову з'явився, Володимир чи Віктор. І він сказав, я виводив людей з такого пекла, що тобі не снилося. Чому я її не вивів? Я зробив усе так, як сказала пані Ба, я не озирався. І я ж не скажу йому, Вікторе чи Володимире, та вона просто не пішла за тобою, Надія. Просто не пішла за ним. І він дивиться в свій бокал, ніби ворожить на пиві, і тільки повторює, чому я її не вивів? І я кажу, вибач, я ж не опікуюсь цими речами. Хочеш меду? Є липовий, є гречаний. У ці дні медової літньої повні. Серце повне болю і любові. Світ руйнується, а ми знову його створюємо. То ось вам моя історія. Чия там черга далі розповідати історію? Наступний вірш, він більше про Львів. Місяць котиться. Котиться, котиться. І коли йому набридає котиться, він падає у зіницю глибоко окої кам'яниці. Комендантська година. Місяць лежить на столі господині, ніби велика жовта порічка. Серед місця, у середніччі. Господиня варить варення з ожини, думає, стільки ожини наворожили. Хто ж то зробив, може, ченці чи черниці, хоч би уже маленькі чорниці. А не ожина, така безсоромна в своїй гордині. Що скажуть люди, думає господиня. Я ж добропорядна львівська пані, ночі мої повні ожини, тривоги, неспання. Ворог шле в моє місто ракети, начинені смертю. Що робити? Ягоди з цукром хіба перетерти. Місто збудоване з ніжності, закутує в камінь. Господиня засмаглими руками тримає місяць. Він висотує світло зі стін кам'яниці. Місто спить, господині не спиться.
Вона підкидає місяць, він підстрибує вгору, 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 чіпляється за Христа Вірменського собору. І з цього собору зняли і сховали в підвал розп'яття. Господиня долоні свої витирає оплаття, милується банками із варенням з ожини. Думає, Боже, хіба ж я ожину оцю заслужила? Може, не треба було зривати, може, то надто зухвало? Вона засинає. Засинає Христос у підвалі. У нього терновий вінок. На вінку достигає ожина. Тихо. Чути зрідка крики пташині. Літо минає, ніби втікає через кордон на захід. Слід його, як багряна пляма, пляма, пляма від ягід. Нестор купається в чорній ріці. До нього гукають стержденні старці, не просять ні хліба, ні золотих монет. Питають, Несторе, це мене? Скажи, коли це мене? Нестор дивиться на старців і думає, святі отці, знову ті ж самі, знову вони. Хіба ж я порятую їх від війни? Хіба ж я пророк чи поводир? Нестор виходить, шкіра у краплях води. Каже, я записав усе, що знаю про нас, тобто війна, потім війна і знову війна. Ви пам'ятаєте, чи кому я ото писав? Старці з очима, мов побитого пса, мовчать, тільки глипають. Глиб, глиб. Кажуть, Несторе, якби ж ми могли, якби ж ми знали, у чому наша вина? За що нам оця війна? Несправедлива, неждана війна? Нестор молиться. Боже пам'яті, чи ти є? Хай святиться ім'я твоє, хай прийде царство твоє, де не забувають добра і не забувають зла й образ, де пам'ятають, звідки узявся кожен шрам, де хрести на могилах не з'їдає і ржа, де бережуть оборонні вали й рови, де винуватцям не забувають провин. Боже, дай нам пам'яті насущної, наче хліб. Річка тече на південь, а далі кудись углиб. За течією пливуть порожні човни. Пальці у Нестора чорні від чорнил, він сідає і пише. Ворог знову напав. Крило мішається із пшеницею у степах. Я вже писав про таке раніше. Ось моє тіло. Ось мій меч і ніж. Свій літопис він віддає старцям. Він записав цю війну від початку і до кінця. Старці радіють, Несторе, ти маєш до того хист. Дивіться, свої, такі товсті, такі в Христі. Ти, Несторе, так гарно пишеш правду гірку. Старці читають літопис, а потім кидають у ріку. І Нестор тільки повторює. Боже пам'яті, чи ти є? Бог пам'яті проживає нижче за течією. Бачите, ми з Танею так багато переписувалися, але не все з'ясували в цьому житті. Лишилися теми для розмови. Окей. Над Києвом летів російський дрон. Одна жінка відкрила вікно і жбурнула в нього банку консервованих помідорів, які зібрала минулого року на дачі в Чернігівській області. Нема вже дачі. Друга жінка відкрила вікно і жбурнула в нього томик Достоєвського, який дістався їй у спадок від батька, професора руської літератури із Харкова. Нема вже батька. Третя жінка відкрила вікно і жбурнула в нього свою ненависть. Нічого іншого в неї не було. Повиїжджала з Маріуполя з порожніми руками. А бити щось із орендованої квартири не ризикнула. Ненависть чомусь виявилась особливо важкою, особливо влучною, особливо дошкульною. «Откуда у вас стільки русофобії?» – закричав дрон, став на диби і перетворився на рускую бабу в сарафані і кокошнику. До нього підбігли інші дрони-баби і давай водить хороводи, і декламувати Пушкіна, і пустозвонити про долю світу, аж поки їх не постріляли із кулемета. Окей, тоді останній вірш, він про дім. Він оптимістичний, в ньому ніхто не помер, я люблю ним фіналити. Дім – це там, де можна сховатись, коли свята, де валяється шерсть твого кота і всіх попередніх твоїх котів. Це дім.
Дім – це щось, що для тебе саме обжилось, і на старому килимі лось дивиться так, наче з ікон святі. Це дім. Дім – це те, що бере і просто росте, проростає у річку, у гори, у степ, проростає у час, у тепер і в тоді. Це дім. Це дім. Це мій дім. Він дістався мені від бабів і дідів. Разом з умінням ходити в походи і шинки, різати по-живому і зшивати шматки, стріляти з рушниць, вишивати рушники, вішати рушники між ікон і картин, рвати ці рушники на бинти, влаштовувати вечірки і бунти, знаходити істину у вині, лишатись холодними у вогні, вбивати ворога на війні і тоді встигати до холодів, відбудувати дім. Цей дім мій, у найглибшій пітьмі, у найхолоднішій зимі, стіни його теплі й тверді. Це мій дім.